Шкільне подвір'я загальноосвітньої школи номер 13 набуває сучасних естетично-привабливих обрисів. Тут від самого ранку виконуються роботи з облаштування території тротуарною плиткою. Продовжуються роботи в місті по укладанню тротуарної плитки. Зокрема, зараз ми з вами знаходимося на території школи номер 13. Спільно з технічним наглядом здійснюємо контроль за якістю виконання робіт. Згідно закону України були проведені тендерні торги, укладено з переможцем договір. Відтак, наприкінці минулого тижня тут стартували підготовчі роботи, а сьогодні робоча бригада вже перейшла до виконання основних. Тут проведені роботи підготовчі, зняли той поломаний асфальт, який тут був у дворі, зробили щебеневу основу по цій щебеню кладається. Згідно технології укладається шар піщаної суміші, вирівнюється, трамбується і на нього потім вже вкладається плитка. Ну, слава Богу, наче їх виходить. Взагалі на території буде укладено близько 650 квадратних метрів плитки. На сьогодні ми бачимо цей процес розпочато, укладено вже більше 100 квадратних метрів. Загальна сума договору по даному об'єкту складає 577 тисяч гривень. Уважно слідкує за процесом та контролює якість виконання робіт по облаштуванню шкільного подвір'я тротуарною плиткою інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун. Навіть на мінімальні недоліки одразу вказує робітникам. Спочатку оця бригада мене сприймала дуже так критично, що я дуже придираюсь. От. Але я вважаю, що треба робити якісно завжди. Я от учора, от де стоять плитки зверху на укладеній плитки, я заставив їх замінити окремі, пошкоджена плитка, її треба замінити. Наша ж вона нова, але повинна бути вона така, як повинна бути, а не бракована. Загалом така комплексна реконструкція одного з найстаріших навчальних закладів Прилуки загальноосвітньої школи номер 13 на особистому контролі міського голови Ольги Попенко. Адже кандидатуру цієї освітньої установи на участь у міжнародному проєкті «Невко» очільниця міста підтримувала із перших днів роботи. Завдяки такій непохитній принциповій позиції заклад отримав реальний шанс на відродження, переважно за рахунок грантових коштів. Облаштування шкільного подвір'я тротуарною плиткою – це один з фінальних масштабних етапів зовнішнього благоустрою. Новий навчальний рік заклад зустріне в належному вигляді. За сприятливих погодних умов роботи на території школи номер 13 плануємо завершити до 1 вересня. Контроль за виконанням робіт здійснюється щоденно.